З 22 травня Кабмін дозволив проводити спортивні заходи без глядачів для професійних команд до 50 осіб. У футбольній прем'єр-лізі вже заявили, що відновлять ігри з 30 травня. А от коли повернуться Чорноморець, Балкани та перша ліга, наразі невідомо. В четвер у Києві відбулася Рада ліг ПФЛ. Клуби проголосували за непродовження турніру в класичному форматі через пандемію. Таке рішення підтримали представники 8 команд, шестеро висловилися проти. Можливі варіанти догравання турніру поки що на стадії обговорення. Дискусія триватиме протягом тижня. 25 травня клуби отримують опитування, в яких мають висловити свою думку з цього питання. Потім ПФЛ обговорить ці варіанти на виконкомі Української асоціації футболу. Раніше клуби другої ліги, де виступає одеський Реал Фарма, проголосували за дострокове завершення чемпіонату. Рішення щодо обміну клубами між лігами поки що не прийнято.